подолав це все так неспагненно, і життя дарував він сьогодні для мене. І живу я, росту в цьому світі розлогім, і радію Христу у любові до Нього. Він живий, Він воскрес, бо любов невмируща. Я візьму Його хрест і нестиму в грядуще, щоб світ не погас, як зоря на світанні, щоб останній той час був для нас не останній. Розквітили поля, врожаю не бували. І щоб доля моя згодом піснею стала. О, Ісус, ти страждав так довго на Голгофі, так довго. Смертю смерть подолав ради щастя мого. Благословенним дощем я відмию сумління, щоб світліший ще світлий день воскресіння. Діла як слава, і слава у ділах, та не від діл моїх моє спасіння. Христом Христа увінчена земля, увінчена Христом воскресінням. Явилось світло світу на життя. У вірі вірного горить світильник для добрих діл, що людям на честях. Вої діла розцінить хрест, з якого плата за безсмертя кров'ю, де у стражданнях Божий Син помер, розп'ятий і гріхами, і любов'ю. День сьомий впав, пошкоджений гріхом, та вперше переможена могила. Освячені, що за святим письмом, день перший піднімає крила. Як з прагу втікачів знайшлась скала, так з вірних б'є ріка води живої. Христос воскрес, воскреслому хвала, Творцеві перемоги все святої. До тебе воскресли, здіймаємо руки і просим тебе, зійди на наш край, прийди до сердець, що в тенетах розпуки, повій святим духом і щастя нам дай. Як учням зневіреним кожній людині, новину чудову у дім принеси, дай віру, надію, і в день воскресіння святі почуття у душі воскреси. Дай стілення хворим, розбитим надію. В камінних серцях хай спалахне вогонь. І проміння небесне зігріє нам душі теплом на Голгофі пробитих долонь. Твоє воскресіння хай і нашим буде, щоб жертви на смерть ненамерна була, щоб дихали легко і радісно груди, щоб спрагла земля від дощів ожила, до тебе воскресли, здіймаємо руки і просимо щиро зцілити наш край. Уже над країною падають круки, о Боже, прости нас і щастя подай. На пелюсті роса бринить, день як птах розгорта свої крила. Пісня жайвора в небі дзвенить, і порожня в саду могила. Він воскрес, нам явилось спасіння, що чекали його всі століття. Ми для Бога відкуплені діти, поклонімось Христа воскресінню. Чи віриш, друже, воскресіння, яке гряде в кінці віків? Про це засвідчує творіння, що Бог у світі помістив. Поглянь на квіточку весняну, знов оживає до життя. Нехай вона за прикладом вам стане. І тим, хто не вірив в майбуття, в зернинка в ґрунті помирає, що прорости колосок, хіба ж вона не воскресає, цю силу їй дав вічний Бог.
Крізь кам'яну плиту у місті травинка пагін пробива. Вона також всім людям свідчить, я вже воскресла, я жива. Не тільки квіточка і зернина, а скаже вам християнин. Хоч мертвим був, воскрес я нині, життя нове дав Божий син. Щоб вас ці свідки не судили, довіртесь Біблії словам. В них джерело любові селили, вони сьогодні скажуть вам. Востань сплящий із мертвих, і воскресне з мертвих, і Господь освятить тебе.